Весна в Мукачеві розпочалась кольоровим цвітінням фіалок. Ним змогли помилуватись на виставці, яка проходила в дитячій художній школі. Та що особливо, всі квіти вирощені однією людиною – пані Сніжаною, яка завжди любила рослини і знаходила в них розраду. У свій час тендітні квіти дозволили їй подолати депресію, сором'язливість і додали барв в особисте життя. У мене в житті сталося таке неприємне подія. Мама померла і якось цей період я поглинула повністю квіти. Вони мене вивели з депресії, я їх розмножувала, їх замовляла. Чоловік підтримував мені, стелаж робив, освітлення. Ну і так почалось, колекція починала розростатися. Був такий період, що навіть якщо чоловік щось провинився, то я казала, то з тебе квітка. Ну, було поповнення постійно. Сніжані Книж вдається суміщати роль матері, дружини, роботу медсестрою в дитсадку та вже 4 роки вирощувати фіалки у власній двокімнатній квартирі. Заходиш в квартиру, перше враження таке, маленька квартирка, дві кімнати, двоє синів, двоє котів, дві черепашки і багато-багато квітів. То всі подоконники в квартирі, це все в квітах. Люба пора року, у неї все цвіте. Якщо заходиш, одразу така атмосфера, приємно і затишно. Тому що все в квітах, все в... якщо не фіалка, значить інша, чи орхідея, чи ахімена. Завжди щось квітуче. За цей час вона встигла зібрати більш ніж 200 сортів, до того ж створити кілька своїх. Тому жінка вирішила час сміливо виводити свою колекцію за межі власної оселі. Це дало більшу впевненість мені по житті. Раніше я була більш така, публічності дуже боялась, щоб на мене ніхто не дивився, ні не звертав уваги. У мене двоє дітей, їм треба подавати приклад так само, що не треба ховатись. Якщо в тебе є талант, його треба показувати, тому що не покажеш, то в даний момент ніхто тебе сам не помітить. Шкода лише, що після виставки доводиться обривати геть увесь цвіт із рослини, щоб не завести у колекцію шкідників. А готує пані Сніжана свої фіалки до виставки аж за півроку. Пересаджує, удобрює, розмножує. Зрізаються квіточки зверху, і ця частинка кладеться у ґрунт, укорінюється і в тепличку. І тут, де були зрізані квіточки, у пазухах прилисників з'являються маленькі дітки. І так розмножуються химерки. Виростити у себе на підвіконні чудову квітку може кожен охочий, адже догляд за рослинкою не складний. Вона любить світло, легкий ґрунт, полив у міру підсихання ґрунту та маленькі горщики. А квітувати може і до півроку. До того ж, колір, форму, розмір, цвіт кущика можна обрати на будь-який смак. А це йде помпончиком таким. Махорова, ну, квітка сама нерівнесенька. Дуже вона схожа на сакуру, як вам? Так, ви вже не перші це сказали. Дуже багато порівнюють саме цей сорт із сакурою, бо дійсно квіти схожі на неї. Дуже гарні, я люблю фіалки дуже, але в мене такої не одної не є. Прийшла купити трошки глини і пару листочків, бо я одинока пенсіонерка. То не вистачає мені, щоб я купила цвітущий горшочок. Ну, дуже люблю фіалки. Різняться фіалки за формою квітки – анютки, зірка, дзвіночок, махрові, фантазійні, химери. За типом листочків – прості, хвилясті, зубчасті, округлі, строкатолисті. Та найважливіше, що своїм цвітом ці маленькі тендітні рослини можуть потішити і принести багато радості.